12, інтенсивність менша на 71%. Люміно 630 відніває. Соромитись себе справжнього не круто. А ховатися від прищів – не вихід. Лови Акне-Стоп, бро! Дієвий засіб проти акне. Акне-Стоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акне-Стоп. Скажи Акне-Стоп. Від Артеріум. Консультант – ваш особистий помічник з юридичних питань. Зруйнували майно? Фіксація та відшкодування збитків з консультант – це легко. Потрапили в ДТП? Виїзд адвоката – це швидко. Сімейні проблеми? Збільшення розміру аліментів з консультант – це доступно. Сотні задоволених клієнтів. Отримуйте 500 гривень на консультацію миттєво. Просто використайте наш QR-код. Консультант. Юрист завжди поруч. Ріва. Що у нас на вечерю? Ріва. Ріва. Клас, вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва. Все буде смачливо. Хіт FM. Тільки хіти. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Останнім часом я відчуваю припливи, нерви, нестачу сил. Чула, що до усього можна звикнути. Щоб не звикати до припливів, я приймаю Менопейс. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно-мобільно. Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога. Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями. Європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжо-лимонний настрій. Європейська класика в українському стилі. Дивись на оце тебе. Будеш справжня красуня. Думаю, ви мене полюбите і терпітимете, поки я буду тут. Альф у будні о 18:00. На оце тебе. Мама, тато, брат і я. Вирушаємо у чудо світ. Дружна та міцна сім'я. Та це фігня якась. До першої спільної поїздки. Корова хоч жива? Канікули. Субота о 21:00. На новому каналі. У неділю. Переїжджай до нас. Стояти! Моя кімната! Ненадовго. Там і розбірки. Уяви, що це твоя нова кімната. До мене вторглися. Проголошення війни. Відтепер краще бережися. Дідусь на легкої поведінки. Війна з дідусем. Неділя о 21:00 на новому каналі. Варто!